Ані глядачам телеканалу ви дивитесь програму Громадський контроль. Цей випуск присвячений медичній сфері Закарпаття. Говоримо про підсумки 2022 року, плани на 2023, поставлені завдання. І, власне, чи буде новий етап реформи системи охорони здоров'я? Про це спілкуємося із директором Департаменту охорони здоров'я Закарпатської обласної військової адміністрації Анатолієм Пшеничним. Вітаю. Вітаю. Власне, яким був 2022 рік для медиків, що вдалося виконати, чи всі завдання поставлені? 2022 рік. Я вважаю, що він був одним із не одним, а самим складним роком за всю незалежність України. За весь період медики готові щодня. На 100% віддаючися своїй роботі, спасаючи життя, але точно не готові були до тих подій, які почалися 24 лютого. Спочатку е, 22 року, як власне, після Різдвяних свят, галузь охорони здоров'я було навантаження з приводу COVID-19, який фактично лютував, дав перший від... Прояви були з 2019 року, бо ковід-19. Але найінтенсивніший він у нас був у 21 році з переходом на 2022 рік. За 2021 в першому році з'явилася е, така сумна е, цифра. Е, другою причиною е, смерті е, стає ковід-19. Він забрав е, понад 87 тисяч жителів України і, на жаль, е, майже 2 тисячі людей е, на Закарпатті. Це є знову ж таки новим було викликом для нас. Але пристосувавшись до нього, ми розуміли, що ми можемо з вірусом з covid 19 жити довгий час. Ми навчилися його розпізнавати. Ми навчилися адекватно надавати допомогу згідно протоколів, часно його діагностувати і зменшувати. Щоб ну саме головне, щоб зменшувати смертність, так воно дійсно і вдавалося, порівнюючи е, січневі 22 і січневі 21 по кількості захворівших та сама кількість, але е, ті, які потребували стаціонарного е, лікування, це в 3 в чотири рази менше було людей. Так, це стосувалося із мутацією, з іншим штамом ковіду, але він більше вражав дітей і ми мали більше заповненість. Тобто, фактично, ця цільова категорія діти були під прицілом, скажімо так, або під мікроскопом ураження ковіда. І 24 лютого, знову ж таки, медицина зіштовхується з новим викликом. Ми були не готові ні морально, ні матеріально, ніяк. Тому що. З історії ми лише пам'ятали такі варварські і е, дії, е, як Перша Друга світова війна, але е, такого масштабу і е, в таких ніколи ну навіть не могли собі представити в, в страшному сні. І дійсно, Закарпаття одна із тих регіонів, які з перших днів війни з тим, що тисячі, десятки, а то й сотні тисяч людей виїжджали через Закарпатську область до країн Європейського Союзу. Це знову ж таки, нове або додаткове навантаження на сферу охорони здоров'я, але дякуючи всім лікарям і швидким управлінським рішенням, подеколи вони могли бути і кардинальні, і, можливо, правильні, можливо, подеколи не дуже правильні, але вони дали можливість. Згрупуватися нам всім разом адекватно надавати ту допомогу. Всім ми знаємо. Десятки кілометрів черг на кордоні люди вночі виїжджаючи без препаратів, особливо хронічні пацієнти без препаратів і гіпоглікемічні коми були, і гіпертонічні кризи, і інсульти. Тобто, треба було організовувати відповідну медичну допомогу. Плюс додатково це був. Протиепідемічні заходи, ковід не зник перша і плюс, коли є велика кількість скупчення людей і недотримання санітарно гігієнічних норм, нормальна відсутність помити, руки з помитися туалетів і так далі. Це знову ж таки дає навантаження, додаткове навантаження і ризики на Але слава богу, ми не мали проблем з цим. З залученням були залучені всі. Або по максимуму всі організації, структури, які в цьому е, брали участь Червоний Хрест, і лікарі без кордонів, і інші організації, які дійсно і патрулювали, і організовано було і МНС, організовували були палатки з медичною допомогою, з консультуванням і так далі. Перш за все, це люди були дійсно в паніки. Е, першим одним із таким, скажем, уже е, стабільним через 2-3 тижні, ми помітили е, дійсно пусті прилавки на аптеках. Люди скуповувалися все. При потребі, без потреби, на всяк випадок, чи треба буде, чи не треба, і дійсно з тим дійсно дякуючи закордонним волонтерам закарпаття. Знову ж таки, одне з тих, через що е, через закордону, через нас йшли. Тобто можна було від. Е, і зразу і фармпредставники забезпечувати особливо препаратами інсуліну, препаратами е, гормональними на захворювання що то за залозу. Це ті препарати гіпертонічну з гіпертонічної хвороби, це ті препарати, які не могли пацієнти чекати там тиждень, два-три, поки вони з'являться або аналог з'являться в мережі. Тому е, це були знов ж таки, такі виклики, з якими. Е, Слава Богу, нам вдавалося справлятися. Стабілізація, скажімо так, ніхто на один день не зупинялася. Галузь охорони здоров'я не зупинялася на паузу, на якийсь період, тому що це не та галузь, яка може трохи відпочити, подрімати і завтра надавати знову допомогу. Ми працювали, ми і працюємо надалі дійсно понад 200. Тисячам е чоловік із числа ВПО надана медична допомога. Е по офіційній статистиці у нас на Закарпатті е більше 150 тисяч трошки заре офіційно зареєстрованих, а ми знаємо, що неофіційно е ці показники сягали півмільйона. Е із Числа внутрішньопереміщених, які знаходилися в області, це однозначно безперечно додаткове навантаження на галузь охорони здоров'я. Зокрема, це і первинка. Ми за кожним. Пунктом компактного розміщення таких осіб був закріплений сімейний лікар, лікар-терапевт, педіатр, який плюс-мінус контролював, дивився за перше за санітарним благополуччям, і за у випадку наявності, особливо ОРВЕ, ГРВІ, інших таких захворювань, контролювати, по-перше, швидке ізоляцію, надання відповідної допомоги, консультації і так далі. Зрозуміло, що перший час майже хаотично люди приймали препарати будь-які по рекомендації і так далі. Тобто, треба було налагодити це, щоб вони все ж таки могли звернутися до сімейного лікаря за допомогою для корекції або дози, або групи препарату, або з їхніх е, В Ну кажуть, інша позитивна дуже сторона, скажімо так сяко такої будів проблеми. Дійсно, за допомогою волонтерів і закордонних наших партнерів, як області, так і у в цілому, міністерство охорони здоров'я бо велику кількість цього року оновити техніки. Тобто, це та техніка, яка була надана в різних абсолютно різних програмах, і по поліпшенню світового банку і. United 24 і абсолютно інші десятки інших програм, які дійсно допомагали Україні. Хто фактично як міг різним обладнанням. Ці обладнання сьогодні знаходяться в закладах охорони здоров'я будь-якого рівня і фактично використовується для надання скажімо так, допомоги. Програма Доступні ліки, які скажімо так, передвіщали, що поблокується, бо то і система, електронна система не працювала оперативно, дуже оперативно спрацювало. Міністерство охорони здоров'я вся команда стосовно бистри швидкий перехід на на паперовий варіант, щоб люди не втрачали це. Да, виписка на три місяці. Препарати інсуліну повністю безкоштовні і так далі. Тобто, ці скажімо, швидкі миттєві кроки вони не давали заходити в ступор як роботу лікарів, так і надання фактично медичної допомоги пацієнтам. І цього року ну ж таки війна вносила корективи до всіх будь-якої, скажімо, галузі. Та достатньо були такі моменти проблеми із проходженням інтернатури у студентів після закінчення вищого навчального закладу, які мали ну, прийти на фактично заочну базу стажування в лікарні. У нас в зв'язку з повномасштабною війною понад 100... 27, якщо не помиляюся, студентів не випускники нашого Ужгородського національного університету, це випускники інших вузів, і Харків, і Одеса, і Запоріжжя, і Суми. Тобто, це вся Україна. Ми розуміємо, що на, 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 на той період вони не могли е, повноцінно приступити до інтернатури і е, обрали наш регіон для проходження е, заочної частини інтернатури. Так ми є безпечнішими. Ну не безпечнішими, а ми є найбезпечніше, скажемо, так. Тому на сьогодні ми скажімо так, даємо роботу понад, ну, і наших, тобто це понад 200 молодих інтернів, лікарів, які сьогодні проходять інтернатуру у нас. Слава Богу, жоден скажімо так, заклад охорони здоров'я, який не ліквідувався. Тобто наша мережа працює, е, охоплення ці, цією областю. Власне, з викликами наші медики впоралися. А як щодо відключення світла? Чи вплинуло це на роботу лікарів? Е, з першого дня у нас так, от як якось воно складалося 23 лютого, е, у нас була достатньо. Така е, довготриваюча, е, десь 4-5 годин. Е, нарада в Міністерстві охорони здоров'я до 8-ї чи до півдев'ятої вечора. І, е, на тот, на тот момент говорю відверто: ніхто не сподівався, що це буде настільки серйозно і настільки болісно працювати в таких умовах. Пам'ятаю, тот вечір, коли ми спілкувалися із керівником Харкова, Суми, тобто ну, з усіма регіонами, Міністерства охорони здоров'я, міністр наголошував, що ну, тобто, кожен, ну що має хто робити, в яких умовах комунікація. І, так далі. і вже їдучи в поїзді 24 лютого, така от ситуація. Я, чесно кажучи, не думаю, що настільки швидко приймати якісь рішення і бути до чогось готові. Так, говоримо відверто, слава Богу, ми мали довгий час до підготовки як морально, так і матеріально. Закладів охорони здоров'я е, в умовах війни, так е, в, в, там. Це одномоментно було відключення світла, води, і е, заклади охорони здоров'я змушені були працювати в умовах повного блекауту без будь-яких попереджень. Ми ж на е, свою, ну в свою чергу, ми мали час морально підготуватися. Матеріально теж у нас дадбун розроблений наказ департаменту охорони здоров'я стосовно блекауту. Тобто два сценарії перший і другий сценарій, тобто більш, скажімо, лайтовий, коли відключення лише світла. Тобто, якщо ми говорили би два роки назад, коли відключається світло, це лайт, то ми говорили, б, блін, ви про що говорите? Без світла взагалі неможливо працювати. То сьогодні ми реально підходимо до того, що кращий варіант це коли просто відсутність світла, і гірший варіант, коли відсутність все: світло, опалення, вода, газ і так далі. Морально, значить, ми розділили ті заклади, які тобто в кожному закладі, де є наявно операційна, вони забезпечені були генератором. Ми проаналізували кожну лікарню, скільки треба потужностей для операційної, для рододопомоги, для реанімації, для приймально-діагностичні відділень, тобто ту критичні структурні підрозділи в критичній інфраструктурі, щоб вона працювала незалежно від того, чи ворог. Сьогодні поціли в нас чи не поціли. Так ми вже і з водою виходили в варіанти, тобто запаси, із паливом, із твердими паливними, в залежності від того, що буде відсутня кухня і заклади охорони здоров'я на території організовували собі мангальні вуличні кухні для на випадок того, що не буде цього. У нас ми мали забезпечити. Знову ж таки, пацієнт е, має надаватися допомога не в залежності від того, е, чи е, є світло, чи немає світла. Ну тобто. Пацієнту погано, гострий інфаркт, абсолютно ми маємо його спасти. Тому абсолютно зроблений маршрут без прив'язки екстериторіальності, яка лікарня, яку страхує на випадок чогось. Тобто, чітко ми проговорили з керівниками з екстренку, розробили маршрут. Знають, пацієнта з інфарктом везуть туди, туди. Пацієнта з інсультом везуть туди, туди. Якщо у випадку тут немає чогось, везуть сюди. Такий чат на бот, де ми. Маємо інформацію, скільки є наявність місць в реанімації в інтенсивній терапії, чому можна вести, прийняти і так далі. Тобто, був розроблений маршрут на перший. Етап, тобто, це майже всі заклади, те, які вони зараз надають допомогу, тому що є тепло, світла немає. Частина структурних підрозділів не буде функціонувати. Тобто, планове поступлення ну це зрозуміло, і я сподіваюся, що люди це розуміють, що планове втручання або планове лікування можна трошки відтермінувати. Тобто стратегічні структурні підрозділи будуть працювати. Ну діаліз, хірургія, операційні роддом – з цим не можна працювати. Очекати тут забезпечено повністю всім киснем, теплом світлом на випадок другого сценарію не гірше, коли немає нічого. У нас є заклади охорони здоров'я, і так ми зробили маршрут, перекриваємо область. Ті заклади, які не прив'язані до газу, які знаходяться на альтернативних видах опалення. Це зазвичай твердопаливні. Котли і або на палетах, або на щепі і так далі. Тобто, ми по ліжковому фонду подивилися, що на сьогодні нам, до прикладу, не вистачає 200 ліжок другого на другому рівні. Ми порозуміли, що у нас є, наприклад, заклад протипухлинний і центр легеневих хвороб, який на випадок цього там є операційні. Вони будуть розгорнуті як, скажімо так, аварійні в Заклади для надання, власне, ну так, екстреної такої от допомоги, тобто, ну знов ж таки по ситуації, у нас, на жаль, розмальований кращий, гірший сценарій і в ці. В, наприклад, в Ужгороді по регіонах на жаль, були аварійні відключення, які не пов'язані з плановим. Це, тобто, виключає і за 3-5 хвилин є час, наприклад, придумати ну керівнику, перевірити систему, наскільки і кожен із них перевірю, чи здатний він чи не здатний працювати. Якщо не здатний, то які моменти має усунути для того, щоб він був здатний. 2023 рік говоримо про прийняті програми в області, які саме про фінансування, забезпечення, що будемо очікувати в цьому році. 27 грудня, скажімо так, прийнятий основний фінансовий документ в медичної галузі. Це програма медичних гарантій на 2023 рік, який затверджений постановою. Так, прийнятий бюджет областю на 2023 рік. Він не буде. Пріоритетним для медицини, і це зрозуміло. І державного бюджету на програму медичних гарантій менше, було, ніж було минулого року. І знову ж таки, це все зрозуміло. Національна служба здоров'я активно на протязі грудня місяця з усіма надавачами медичних послуг по спрощеній процедурі контрактування, тобто, що означає прощена процедура, це якщо кількість заклад, який законтрактований був у 2022 році. Має намір на ті ж самі пакети законтрактуватися в 2023 році, він по спрощеній процедурі подає заяву. І автоматично ті всі дані перераховуються Національною службою здоров'я. Якщо ж заклад хоче на якісь нові контрактуватися пакети, пакет, то власне з січня місяця почали ну відкриті процедури щодо контрактування на новий пакет. Е, від моменту скажем від відкриття платформи до цього е, всі наші керівники активно включилися і почали подавати пропозиції е, зараз. Е, лише на ті е, пакети, які додаткові, кожен хоче заклад. Очікуємо на е, договора з Національною службою здоров'я по закладах, і фактично по сумах уже е, більш е, конкретніше будемо здати наскільки він є кращим або гіршим. Я сподіваюся, що е, і не сподіваюся, це факт, що послуг надано більше. В області ніж очікувалося, тому що дійсно наші мешканці з інших регіонів, які вимушено були переселені, вони теж саме за медичною допомогою зверталися. Якщо ми говоримо, то за 9 місяців 2022 року, порівнюючи з 9 місяців 2021 року, так у нас менше на 1400 пологів в Ужгороді. Ну, не в Ужгороді, а в Закарпатській області. На жаль, демографічна ситуація в Україні вона скажімо, ну не жахлива, але дуже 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 складна. Останніх у нас останні два роки переважає кількість смертей в два рази більше ніж народжуваності. І офіційна статистика за 2022 рік теж не буде дуже втішною. З позитивного говоримо, то Закарпаття найкраще має показник народжуваності. У нас так, він є природний приріст негативним. Тобто у нас на Закарпатті все ж таки більше випадків смертей було ніж народженість, але він найкраще по Україні в Закарпатті і в Рін. У нас наймолодіші. Мамочки на Закарпатті, тобто середній вік 26 років по Україні, в середньому 30 років. Тобто у нас рано починають народжувати. У нас найкращий показник по коефіцієнту народжуваності. Тось. Тобто 1,7 і виходить показник в середньому, тобто, це все ж таки в мене є дуже сподівання, що Закарпаття стане проривом на Україні і почнуть з Закарпаття заражатися як ковідом, то від Закарпаття почнуть заражатися, що всі будуть вагітніти. Ну, це така позитивна, скажімо, нота. Тому, якщо б ми продовжуємо. Так більше, ніж на 1000, ну кажу 300, тисячу чоловік менше народилося. У нас е, лише в місті Ужгороді майже чотири сотні е, людей із ВПО народили у нас. Е, тобто це громадянини України, які зі Сходу отримали своє небо в Україні, але вже на Заході. Е, це не може не тішити. Так, у нас е, е, ну, найбільше зрозуміло народилося в де за дев'ять в місті в, в Ужгородському районі, на другому місці е, в Макк. Качівському, Тячівському, тобто по, скажімо так. Планів є багато, як від всіх, скажімо так, як від президента, від Кабміна, Міністерства, обласна військова адміністрація. Цей рік буде рік незламності, він не буде легким. І, але я впевнений точно, що він буде переможним. Морально ми давно готові. Тому нам ще, скажімо так, залишилося дочекатися справжньої перемоги, і тоді дійсно було сказано на колегії міністром, що переможну колегію 23-го року має бути в Ялті. Тому я дуже-дуже сподіваюся, що це буде дійсно що це буде так. Ми, на жаль, адаптувалися до викликів, до військових. Якщо ми в університеті вчили військово польову хірургію по підручниках без наявності живих експонатів, то зараз його достатньо. на жаль. Тисячі хлопців пройшли лікування через нас. На жаль, дуже багато що загинуло, і на жаль, із цих, що ми маємо живих, повноцінно треба дуже дуже великий час, щоб повернутися до того моменту, поки вони отримали це поранення. Морально дуже важко. І на сьогодні дійсно, і не на сьогодні, на в пару років найближчих. Психологічна допомога, реабілітація, вона буде пріоритетною. І вона буде пріоритетною як у держави, так і серед медиків, освітян, соціальної служби. Тому що ми маємо ми маємо навчитися як реагувати. Ми дійсно Україна від моменту голодомору моменту Чорнобиля важких, скажімо, до отримання незалежності. І зараз війна, ми її переможемо. І я дуже дуже сподіваюся, що все буде добре. Чи працюватимуть програми підтримки соціально незахищених верст населення? Зокрема, програма турбота, доступні ліки інші. Що стосується державних програм, вони не зупиняються надалі. Лише одна маленька така статистика за 22-й рік важкий рік. Понад 10 мільйонів рецептів було отварено. Це більше двох мільярдів гривень відпущено по державі. Це більше 400 видів найменувань препаратів при різних захворюваннях. Планують і спершу поступово до розширяти доступні ліки і знеболюючи і, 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 і пацієнтам із психіатричними захворюваннями, і ну різні, тобто. Цей пакет буде розширюватися на 2023 рік. Майже якщо не помиляюся, 4,3 мільярда передбачено на програму Доступні ліки. Будь хто займається реалізацією даної, ну реалізацією аптечної мережі фарм, скажімо так, бізнесу, кожна аптека, кожен структурний підрозділ має бути в цій програмі. Іншого варіанту, скажімо так, не може бути стосовно області, скажімо так. Dobré. Що це добре на рівні 21-го року ті програми, які були, можливо, я дуже сподіваюся, що їх профінансуються і отримуються тим пацієнтам, по, по тих нозологіях, які вони є. На жаль, не є можливості забезпечити більше, чи навіть по деяких групах нозологій є забезпечення. На 30, 35%, а не на 100%. Але знову ж таки, в умовах війни економії, явної економії бюджету, то, то дійсно це, скажімо так, стабільно. Ну, хотілося би одно, але знову ж таки, якщо враховуючи в тих реаліях, які ми живемо, то на перше сьогодні нам треба перемогу. А потім, потім будемо. Вже в пріоритет ставити інші галузі. Ну і власне реформа. Чи буде якийсь новий етап запроваджено ну, в таких важких військових умовах? Е, значить, для паці... пацієнт її не відчує. Стосовно адміністративних моментів, так я дуже сподіваюся, що ми в першому кварталі зробимо ну, і це на медичних комісіях, і цей обговорювалося стосовно об'єднання трьох психіатричних закладів в єдиний. Чому з цього? Тому що є стратегія розвитку психіатричної та психіологічної допомоги. І в 2023 році так, ну це проєкт, але дійсно передбачається немалі інвестиції стосовно цього напрямку, не українські кошти, і там є один психіатричний заклад, ну психіатричний заклад, юсейт. Коли робили планування по госпітальних мережах, теж один психіатр. і це правильно. Тобто, заклад, який надає дублюючу функцію, один всі рівно з них хтось кращий, хтось гірше. У нас географічно для людей не зміниться нічого. Це, скажімо так, дасть користуватися можливості загальним ліжковим фондом. Тобто, і Вільшани, Берегово, і Ужерт, ну, наркодиспансер бувши за центр психічного здоров'я і Залежності так, це відповідність е, е, взаємозаміни консультування кадрів. Е, тобто е, це буде один заклад. Е, консультація у нас зазвичай і часто так буває, що поступає в один заклад і потребує довго довго, тобто 2-3-4 місяці лікування. Тобто, ну до прикладу, ми. Змушені зараз в одному закладі виписувати їх додому, а потім домовлятися цей про госпіталізацію в інший заклад. Бо це зараз три юридичних іншої особи. Це буде одна з керівниками. Ну проговорено концепція це не є, скажімо так, сам найбільш безболісно. Всі вони на сьогодні самодостатні, тобто вони не потребують дотації з державного з обласного бюджету. Вони конкурентно спроможні. На за кошти НСЗУ, які за надані медичні послуги, е, так до травня місяця наша область має подати в міністерство на затвердження в Кабмін нашу спроможну мережу і госпітальний округ. Тобто цілий один госпітальний округ, який буде. Передбачатися шляхом реорганізації злиття комбінації декілька закладів стосовно куди, хто і як може йти або ймовірно, я поки вам не готовий сказати, тому що це рішення не моє одноосібно, а це буде рішення і комісії профільної, це буде рішення і засновників обласної ради. І обласної адміністрації, тобто разом, після такої е, хорошої наради, всіх за і проти, але однозначно е, е, ну, юридичних закладів е, буде менше. Але по функціоналу пацієнт абсолютно не буде відчувати, що щось відбулося. Чого очікувати ще пацієнтам? І позитивних, і негативних можливо тенденцій, будуть якісь скорочення, забезпечення ліками і так далі, щоб ми розуміли до чого готуватися стосовно забезпечення медикаментами, дійсно зараз дуже велика кількість є, є єдина система меддата, де кожен керівник закладу вводить потребу по медичних препаратах. Отримані як е, Міністерство охорони здоров'я інші джерела е, бачучи, е, ну там зареєстровуються і дивляться потребу. І, от, до прикладу, е, зайшов і подивився, що у нас в одній з районних лікарень треба пересунути рентген-апарат. І він конкретно: я хочу передати, до прикладу, будь-якій лікарні. Я передаю конкретно тій лікарні е, рентген-апарат через ту систему. Е, по препаратах те саме, як медичні закупівлі, їх закуповують. Велику кількість, так і інші е, організації, які через меддату е, надаються в гуманітарні, е, інші державні закупівлі, були те саме і є, і формується потреба на 23 рік. По певних хворобах програмах: онкологічні, е, е, орфанні, ну інші та, програми, які формуються потреба, і е, ДП медичні з державним підприємством закупівлі формує загальну потребу і робить. Дуже-дуже сподіваюся, що ці е, постачі тих препаратів будуть не в вересні-жовтні листопаді, а принаймні ну, хоча б з лютого березня по поставити. Чим воно важливо? Вони йдуть періодично, наприклад, по хіміотерапії. Для комплексної хіміотерапії, до прикладу, треба три препарати. Е, одного препарата. Іде стовідсоткова постача в березні, другого в липні, третього в жовтні. Ну, до прикладу, так, того препарату у нас є 100%. Але для проведення повноцінної хіміотерапії має бути три компоненти. Останній третій компонент ми отримали в жовтні, бо не відбулися були торги. Тобто, із жовтня місяця, можемо сказати відверто, можна робити повноцінну хіміотерапію е, тима трьома групами. Тому, на жаль, сьогодні, е, в разі відсутності е, тих препаратів, які закуповуються, хворі в е, мушні купуватися, але е, я би рекомендував би, знову ж таки е, звернутися, якщо вам говорять в закладі: у нас немає такого, у нас не цей. Звертатися до звідуючого відділення. Можливо, лікар не знає, що є на складі. Можливо, прийшло вчора, позавчора, е, тиждень назад і ще відділення не отримало цей. Тобто краще п'ять разів запитати. І якщо дійсно або воно не входить до програми, або його не було ще розподілу? Уже тоді е, це бо багато е, приходять і кажуть: от нам там написали цей е, купити, рекомендували це купити, або і так далі. А зазвичай вияснялося, що медсестра сказала. А е, там два чи три дні назад отримали препарат. а Вона ще про це не знала, бо її минуло чергування було чотири дні назад. Це було один із недавніх випадків, коли це я кажу, чому ви не запитали завідуючого відділення. Підіть до начмеда до заступника головного лікаря, до, до директора лікарні. Ну, дійсно, ну якщо його немає, не було поставок, тоді або можна це ж відтермінувати на якийсь період, тиждень-два, до прикладу. Або, наприклад, шукати альтернативу замінники. Тому десь отак. От що ж, дякуємо вам за змістовну розмову. Аби плани всі збувалися, наснаги вам. А вам, глядачі, що були з нами, ви дивились програму громадський контроль, все буде добре.